Це його улюблена гітара. Часто виходить, грав на ній. Мати загиблого бійця з селища Кам'яне Запорізького району Олена Махнорило щодня згадує про сина. Каже, Володимир любив грати на гітарі, упановував гирьовий спорт і мав багато друзів. Серед них Олександр Онищенко та Віталій Дубовий, які разом із майбутнім захисником навчалися в одній школі. Кажуть, він надихав їх займатися спортом. Нас, так скажемо, збадьорював, якщо в когось щось не... Не завжди там у когось, знаєте, як буває, щось не виходить, він завжди добре, нормально підійде, пояснить. Хтось там 10 не може, він давайте, хлопці, всі, щоб одинаково робили, щоб так завжди позитивна у нас така дружба була. Мати згадує, син розпочав військовий шлях у 2015 році, був в АТО. Патріот він, от так він. Мабуть, душі в нього так було, що йому треба. В нього різні бригади, перша 128-ма, потім 54-та. Потім 4 контракти в нього з 25-ї, в нього прыжки були, він пригав. Десантник. За рік до повномасштабної війни Володимир Махнорило повернувся до цивільного життя, адже хотів відпочити, каже мати. Але торік знову став на захист держави. Мене не було в країні, я була в Ізраїлі, він дзвонив, ма, так, я буду йти. Тут він вже був опитним воїном, так скажемо, він обучив 200 своїх подопічних. Багатьох обучив, багатьох, як поводитися з машиною. Командир гарматного взводу гаубичної самохідної артилерії Володимир Махнорило брав участь у боях за звільнення Херсона, розповідає колишній військовослужбовець ЗСУ Вадим Мащенко. 3 сімірки у нього була в підчиненні. Он потім дійшло до того, що він командував 2 пушками. Вони прикривали, були наступи на Правдіна і він з цими хлопцями дуже допомагав, прикривав нам відхід і підхід. Там багато людей залишилося, погибло. Ну, дякуючи йому, що дуже багато людей вийшло отут. Дуже багато. Торік, 24 грудня, у Бахмуті Володимир отримав поранення, каже Олена Махнорило. Маючи команду до бою, хлопці всі сіли в машину, а він не встиг. Ну, бойову свою машину, от вона. Це його розвід, це його бойова машина. Хлопців пропустив вперед, вони встигли, а його прямо біля машини влучив снаряд. Важкі поранення, в нього, я ж говорю, відірвало одну ногу, другу не пахове сквозне. Зв'язувалися ми з ним останній раз в день, коли він отримав поранення. Ми 12 секунд з ним розмовляли. Юля, перезвоню, я зайнятий, все, плюс, давай. В 11:56 він вже отримав поранення. Але йому по максимуму швидко надали хлопці допомогу під обстрілами, вони його вивозили. 27 грудня від отриманих травм захисник помер у лікарні. Поховали Володимира Махнорила 30 грудня на кладовищі його рідного селища Кам'яне. 17 березня на сайті президента України Олена Махнорило створила петицію з проханням надати сину звання Героя України посмертно. Він заслуговує на це звання. Він всю молодість віддав. Багато життів спас побратимів. Він брав на себе командування, коли офіцерів потеряли. Ну, він заслуговує на це звання, і ми хочемо, щоб пам'ять про нього жила. Нині петиція набрала понад 17 тисяч голосів. До кінця збору підписів залишилося 4 дні. Дар'я Пасічник, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.